Розпочинаємо інформаційний тиждень в ефірі «Вечірні новини». В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Розкриття вбивства, злочинці затримані. Без берега укріплень не обійтись, убезпечити від повеней. День добросусідства, дружба та співпраця. Відзначення Дня Хуста, масштабне свято. Патріотична гра, змагання школярів. У зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу загиблих серед українських військових немає. 6 бійців отримали поранення. Про це на брифінгу повідомив речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко. За словами полковника, поранення військові отримали внаслідок ворожих обстрілів в Авдіївці та Водяному на Маріупольському напрямку. Одна з поранених – жінка, військовослужбовець. Її стан важкий. На розгляд сьомої сесії обласної ради подали проєкт рішення про хід виконання обласної комплексної програми на 2015-2017 роки щодо соціальної підтримки, адаптації військовослужбовців, учасників антитерористичної операції та членів їх сімей, вшанування пам'яті загиблих. У документі йдеться, що станом на 1 квітня, за попередніми даними військових формувань, учасниками АТО є понад 4 тисячі військовослужбовців, з них більше 500 зазнали поранень, 86 загинули. Протягом першого кварталу 2017 року 22 особам з числа військовослужбовців, учасників АТО встановлено інвалідність. Правоохоронці знайшли ймовірних убивць 53-річного безхатька. Його поліція на минулому тижні знайшла мертвим у закинутій Мукачівській котельні. Зловмисниками виявилися двоє місцевих жителів – 18 та 52 років. Після скоєного вони втекли. Втім, поліція їх розшукала та вже допитала, що змусило чоловіків вдатися до такого жорстокого вчинку. Дивіться далі у сюжеті. Перший молотком ударив у чоло. Скільки раз? Три рази. Цей чоловік пояснює, як зі своїм товаришем, 18-річним хлопцем, скоїли вкрай жорстоке вбивство. Їх жертвою став 53-річний безхатько. Як продовжує розповідати один із імовірних убивць, після вже холоднокровних ударів молотком, п'яний чоловік взявся добивати свою жертву стільцем. Куди його бив? Після скоєного чоловіки втекли до Львівської області, та наступного дня поліція затримала зловмисників. Під час допиту ті зізналися, що вбили безхатька за те, що той не на своїй території збирав сміття. Як попередньо з'ясованого підозрюваного під час допиту, мотивом вчинення вбивства стало неприязні відносини на ґрунті розподілу сфер, якщо можна так сказати, збору вторсировини на сміттєзвалищах. За холоднокровне вбивство зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Наразі обом чоловікам оголошено повідомлення про підозру, а самі вони знаходяться під вартою. Але розслідування триває. Поліція встановила особи шістьох чоловіків, учасників резонансної бійки в Мукачеві. П'ятьом вже оголосили про підозру у скоєнні хуліганських дій. Нагадаю, інцидент стався 10 травня в Мукачеві на перехресті вулиць Духновича та Стуса. Група чоловіків напала на трьох мукачевців. У одного з потерпілих медики діагностували проникаюче ножове поранення черевної порожнини. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу відносно підозрюваних. СБУ спільно з оперативно-розшуковим відділом Західного регіонального управління Держприкордонслужби викрили злочинну групу, яка продавала на Закарпатті наркотики з ЄС. До її складу входило четверо місцевих жителів. Вони налагодили канал контрабандного постачання в Україну метамфетаміну, який згодом збували клієнтам у прикордонних районах Закарпатської області. Злочинців затримали на кордоні під час в'їзду в Україну. У Мукачеві у парку Перемоги травмувалася дитина. Через встановлені обмежувачі руху швидка не змогла оперативно дістатись до місця пригоди. Як почуває себе зараз травмована дитина, з'ясовувала Анна Товт. Минулої неділі, 14 травня, на ігровому майданчику у парку Перемоги травмувалася маленька дитина, мама якої одразу ж викликала швидку допомогу. Однак карета швидкої через встановлені стовпчики для обмеження руху транспорту так і не змогла заїхати на територію парку. До слова, відстань від центрального входу до ігрового майданчику, який знаходиться всередині на території парку, близько 300 метрів. Прокоментували ситуацію і у міській раді.
Щодо вчорашньої події в парку «Перемога». На дитячому майданчику зазнала травмувань дитина. Порушивши правила дорожнього руху, деякі олені заблокували проїзд карети швидкої допомоги. І жодні обмежуючі стовпчики на в'їзді на територію парку не заважали проїзду швидкої, як дехто почав стверджувати в соціальних мережах. Стовпці встановлено на скарги мешканців міста, які фіксували паркування автомобілів на пішохідних доріжках. Вони легко демонтуються за одну хвилину для проїзду спецтехніки. Закликаємо мукачівців, які фіксують порушення правил дорожнього руху, як у цьому випадку, телефонувати в поліцію. Така версія Мукачівської міської ради. А от що нам розповіла мама травмованого хлопчика. Дуже багато дітей на площадці. Ну, так як в нас дитина дуже живенька, ну, то секунда діла. Ну, я в тому нікого не виню, тому що це є діти. Була проблема в тому, що швидка не могла під'їхати до парку. Тобто з будь-якої сторони в парку немає під'їзду ні для швидкої, ні для пожежної, ну, от для такого транспорту. Мама постраждалого хлопчика каже, екстрена медична служба приїхала за лічені хвилини. Однак при в'їзді в парк стояло чимало машин. Так як вихідний день муніципальної поліції не було. Вони, як я замічаю, тільки там на свята. Лікар швидкої допомоги сказала, вони доїхали за 4 хвилини. Тобто швидка приїхала дуже вчасно і швидко. Проблема в тому була, що вони не можуть з транспортом добратися до місця, до нещасного випадку. Добре, що дитинка була транспортабельною, розповідає жінка. Не гаючи часу, вона взяла сина на руки і сама побігла на зустріч лікарям. Ми зустрілися на середині путі, біля входу. Вони з центрального входу бігли до площадки, а ми вже з дитиною бігли до швидкої, до них. Хлопчик обійшовся незначними травмами. Лікарі діагностували легкий струс головного мозку, рвану рану на чолі зашили і надали усю необхідну допомогу. Ніч побули в лікарні під наглядом лікарів, ранку зашили, все, ну, якби з дитиною все нормально. Чому ніхто не зняв стовпці до приїзду швидкої? Або хто це має робити – мама травмованої дитини чи лікарі швидкої допомоги? Та де була муніципальна поліція, яка мала б контролювати паркування машин на території парку, у міській раді не пояснили. Тому велелюдні місця, в тому числі зони відпочинку, такі як парк Перемоги, де особливо людно на свята та вихідні, адже у ці дні там зазвичай відпочиває багато людей, зокрема дітей, має бути вільний доступ екстрених служб, адже трапитися лихо може з ким завгодно і коли завгодно. Це дитячий майданчик. Дитина може впасти, може поламати руку, може бути любий забій, любої тяжкості. І там, де йде, вже час йде на хвилини, щоб дитину доставити і надати першу медичну допомогу. За січень-квітень аудитори Закарпаття забезпечили відшкодування витрат на майже 4 мільйони гривень. До підприємств і установ, які порушили бюджетну дисципліну, застосовано 15 фінансових санкцій у вигляді зупинення операцій з бюджетними коштами та призупинення бюджетних асигнувань. За допущені порушення 109 осіб притягнули до адміністративної, 21 особу – до дисциплінарної та 13 осіб – до матеріальної відповідальності. Мукачеву за 44 мільйони закупило у львів'ян автобуси «Атаман». За результатами тендеру МКП «Громадський транспорт Мукачево» замовило 20 міських автобусів. Платникам податків така закупівля обійдеться в 44 мільйони 200 тисяч гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Транспортні засоби будуть оснащені кондиціонерами у кабіні водія та салоні, монітором, системою супутникового моніторингу, системою автоматизованої оплати за проїзд, автоматичною системою озвучування зупинок та системою відеоспостереження у салоні. Гарантійний строк становить 2 роки або 100 тисяч кілометрів пробігу. Початку року ціни в області зросли майже на 5%. Ціни по області в квітні 2017 року порівняно з початком березня зросли на 0,8%. З початку року на 4,7%, інформує Головне управління статистики в Закарпатській області. На споживчому ринку області у квітні 2017 року порівняно з березнем продукти харчування подорожчали майже на відсоток. Ціни на овочі зросли на 7%, цукор та фрукти – на 3%, сир та м'який сир – на 2%, молоко, хліб та олія соняшникова подорожчали на 1,5%. Водночас майже на 23% подешевшали яйця. Тютюнові вироби стали дорожчі на майже 2%, алкогольні напої – на 0,2%. По
Понад 50 фактів крадіжок електроенергії зафіксували на Закарпатті у період з 1 по 14 травня. Про це повідомили у Закарпатті обленерго. Зокрема, склали 39 актів про порушення правил серед населення та 17 актів у юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення впродовж минулих двох тижнів було виявлено у Тячівському та Ужгородському районах – 8 та 7 порушень відповідно. При цьому найчастіше незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження та зриву пломб на засобі обліку, а також методом впливу на роботу засобу обліку та пошкодження останнього. У юридичному секторі факти крадіжок було виявлено у 11 районах, із яких найбільше у Великоберезнянському – 3 випадки. Комісії з розгляду актів про порушення правил нарахували штрафів на загальну суму майже 335 тисяч гривень, із яких у побуті на суму майже 300 тисяч гривень. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що пенсії українців можуть бути підвищені з 1 жовтня за умови, якщо парламент підтримає пенсійну реформу. Очільник уряду висловив надію, що Верховна Рада проголосує за пенсійну реформу. За словами прем'єра, реформа передбачає скасування оподаткувань пенсій для працюючих пенсіонерів, а пенсійний вік підвищуватися не буде. Також Гройсман заявив, що уряд знайшов формулу, яка дозволить без підвищення пенсійного віку звести до мінімуму дефіцит пенсійного фонду, який зараз становить близько 140 мільярдів гривень. Реалізація програми розвитку профтехосвіти підвищила престижність робітничих професій. Про це йдеться у проєкті рішення про результати виконання програми розвитку професійно-технічної освіти на 2012-2016 роки, який вноситься на розгляд 7-ї сесії обласної ради. Як зазначають розробники проєкту рішення, мета програми – створення сприятливих умов для якісної підготовки робітничих кадрів. Оптимальним варіантом розв'язання проблеми було об'єднання зусиль місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та об'єднань профспілок, організацій роботодавців, наукових установ, навчальних закладів. Орієнтовний обсяг фінансування програми становив 55 мільйонів гривень. Берегоукріплення – актуальна проблема для гірських сіл, які під час злив та танення снігу потерпають від повеней. Не виключені і Тячівське селище Ущорна. Через населений пункт протікають дві річки – Тересва та Мокрянка. Найбільш проблемними на сьогодні залишаються 5 ділянок, де розмиви загрожують дорожньому полотну. На правому березі річки Мокрянка наразі почалися підрядні роботи. Більше розкаже Ірина Ковальчук. Важка техніка працює на околиці селища Ущорна. Ведуться роботи з берегоукріплення річки Мокрянка. Бригада підрядників з міста Хуст працює на ділянці дороги державного значення біля турбази. Стартували роботи на початку травня і триватимуть до липня. Проєкт розроблений Ужгородською управлінням водного басейну експлуатації Тиса. Розроблений проєкт і згідно проєкту виконуються роботи по укріпленню, робиться укріплення, кам'яна призма викладається і бетонується підпірна стінка, то, що на ділянці розмиву річки. Підмиває дороги, йдуть підпірні стінки старі, не видержують свого терміну експлуатації, вони обсипаються. Де йде обсипання стінок, йде підмивання ґрунту, підмивається дорога. Підмивається дорога, населення державного значення, люди залишаться без шляху. Справді, це зараз річка мілководна, а під час весняно-осінніх злив чи танення снігу вода піднімається і руйнує все на своєму шляху. У нас вже з 98-му році була повінь, потім 2002-му чи 1-му, і в 2010-му була повінь. Вона зруйнувала берег, дуже багато відрізків. Навіть у повінь ми совмісно з головою селищної ради, у нас при селищної раді є така група, аварійна група, що при повені ми виходимо, спасаємо, ми рубали смереки, кидали, щоб не забрали, бо ми б залишилися зовсім без дороги. Дуже багато було розрушень дороги. Ну, вже давно не ремонтували, але бачу, тепер підвезли техніку, почали робити. Берегоукріплення потребує і річка Тересва, яка протікає з іншого боку Ущорної. У селищній раді показали проекти, які чекають своєї черги. 5 розмірів, оце біля стадіону, осерел, начали села Бубрука і населений пункт. Це є ці берегоукріплення, які ще повинні є зробити. Буде, тут воно все виготовлено, експертиза прийшла, все капітальне, бетонне покриття. Один розмив уже ліквідували та укріпили дамбу річки Тересва. Вартість реалізації проєкту – 1 000 000 гривень. 1 100 000 гривень піде на берегоукріплення річки Мокрянка біля турбази, де наразі працюють підрядники. Проблемними залишаються ще 3 ділянки.
Зупинили на кордоні. На Закарпатті затримали жінку та чоловіка з Африки, які намагались нелегально потрапити до ЄС. Нелегали прямували у бік Словаччини. Затримали їх військовослужбовці відділу «Княгиня». Група реагування зупинила у 5 метрах від кордону громадянина Кот-д'Івуару та громадянку Гвінеї. Хлопець та дівчина, як з'ясувалось, вже тривалий час проживали на території України, а тепер вирішили побудувати спільне майбутнє на теренах Євросоюзу. Подальшу долю нелегалів та вид адміністративного стягнення визначатиме суд. Черговий день добросусідства на Закарпатті відбувся на кордоні зі Словаччиною. Урочисті заходи влаштували в міжнародному пункті пропуску «Малий Березний Убля». Делегації обох країн спілкувались та домовлялись про майбутню співпрацю. Більше розкаже Андрій Білканич. День добросусідства, який щороку проходить на українсько-словацькому кордоні в міжнародному пункті пропуску «Малий Березний Убля», яскраве свідчення тісних українсько-словацьких відносин на регіональному рівні. Свято розпочалось із офіційних привітань українських та словацьких чиновників. Я щиро дякую гетьманам Словацької Республіки, які говорили теплі слова до Закарпаття. Ми розвиваємо нашу дружбу вже не перший рік. Це історично нам дано те, що ми живемо на кордонах. І я переконаний, ми прийдемо до того часу, коли кордонів між нами не буде. Після цього керівники Закарпатської області, а також голови Прящівського та Кошицького самоврядних країв урочисто підписали протоколи до меморандуму про співпрацю між трьома краями. Меморандум чинний до травня 2018 року та передбачає тісний обмін досвідом у різних сферах життя. Передбачає в транскордонному співробітництво, в економічному, в всіх сферах то, що має бути між сусідами добрі і нормальні і добросусідські відносини. Цьогорічний день добросусідства відбувся в дусі безвізового режиму, який незабаром вступить в дію. Його згадували як українські, так і словацькі партнери. Зокрема, останні наголосили на важливості безвізу для українців та закарпатців, зокрема. Адже це покращить міжнаціональні, а в багатьох випадках і родинні зв'язки по обидва боки кордону. Такий день добросусідства проходить вже 16-й раз. Він дуже потрібний обом сторонам, адже із входженням Словацької Республіки до ЄС та Шенгенської зони Україну відокремив кордон. Однак позитивно, що в цьому році запровадження безвізового режиму для українців дасть змогу полегшити перехід словацько-українського кордону. Після офіційної частини розважали публіку фольклорні і танцювальні колективи Закарпаття та Словаччини. Вся ж територія пункту пропуску перетворилася на великий фестиваль, де кожний район представляв свої традиції. Представляє традиційні наші страви Перечинщини, якщо ви бачите, і традиційний наш фольклор Перечинського району. Справа в тому, що у нас на Перечині, ви знаєте, є і словацька громада. Тому нам ці зустрічі дуже близькі. Ви знаєте, що у нас в Турі-Реметі словацька громада сильна, і в Перечині є словацька громада. Ви знаєте, що в минулому році в нас проходили словацькі зустрічі також. Тому нам це все дуже близько, і ми представляємо не лише українську, так би мовити, традиційну і кухню, і фольклор, а й частинку Словаччини, яка живе в нас на Україні. Окрім підписання угод про співпрацю на обласному рівні, підписано 2 партнерські угоди між населеними пунктами Закарпаття і Словаччини. Підписи під ними поставили голови та старости сіл. Хустрі святкував день народження. Місту виповнилося 927 років. Цей день хустяни відзначають щорічно у другу неділю травня. До святкувань долучились не лише місцеві, завітали на захід і гості краю, в тому числі закордонні. Більше про святкування розкаже Вікторія Василинець. Закарпатському хусту виповнилось 927 років. Традиційно свій день народження відзначав у колі рідних та друзів. Місцеві пишаються містом, його досягненнями і не стримують емоцій, коли говорять про нього. Я його, звісно, люблю. Дуже багато зроблено в нього. У ньому дуже гарне стало, особливо в тому році, в цьому році. Дуже гарне, красиве, мілоє. Щастя, здоров'я всім. Всього хорошого. Ми пишаємося містом, тому що воно має славну історію. У нас є такі родзинки, як Долина Нарцисів, унікальний Хуський замок. То я хочу, щоб наше місто стало туристичною мекою. Щоб наше місто і надалі розцвітало так, як воно розцвіло на сьогоднішній день. У день святкування річниці на головній площі місто було доволі людно. Тут працювали торгівельні, експозиційні та екологічні намети. Ярмарок не залежав байдужим нікого. А ще можна було побачити виставку декоративно-прикладного мистецтва, сувенірної продукції та художніх полотен народних умільців і дітей. На сцені виступали і місцеві таланти. У
Цінуємо це наше місто, місто Хуст. Ми цінуємо, що тут проживають багатонаціональні громади, скільки тут конфесій. Значить, раз існують багато конфесій, значить тут є злагода, мир. Дійсно, сьогодні ми святкуємо чергову річницю з дня заснування нашого міста Хуста. І мені сьогодні приємно, що під'їхало ряд наших керівників з міст побратимів. Це Угорщина, місто Нюрбатор, це Румунія, Сегета, це Сніна з Австрії, з Німеччини. У рамках відзначення 927-річчя Хуста відбувся і святковий концерт. Патріотично налаштовані вихованці влаштували флешмоб, до якого долучився кожен охочий. Далі офіційна церемонія нагородження хустян відкрив свято міський голова. Поважні гості теж долучились до привітань, в тому числі й уродженці міста. Сьогоднішнє свято проходить у унікальний момент. Ви знаєте, що на минулому тижні Україна отримала безвіз, Рада Європи ухвалили безвізовий режим для усієї України. Я думаю, що це історичний момент і Богом дано те, що ми з вами творимо цю історію. Привітання вам від славного міста Ужгород. Ми бачимо, як місто динамічно розвивається і працює. Це завдячуючи праці щоденному труду сотень ваших земляків. Трудно замінити, що густина, яке їм багато обговорювало всадило. Велике вам вітання від угорського Нюрбатору. Дуже приємно бачити стільки людей і стільки посмішок. Знаєте, приємно й те, що за останні роки спостерігаються і позитивні зміни у Хусті. Ми переконані, якщо ж надалі так і буде, то вже зовсім скоро місто стане ближче до Європи. Дорогі жителі міста Хуст, дорогі наші побратими Сігету і Хуста, я вам передаю привіт від всіх меншин – румунів, угорців, українців, які проживають в Сігеті. Вітаю вас і передусім з тим, що завдяки спільним зусиллям вдалося зробити ваше місто гарним. Я вперше тут і я приємно здивована. Дорогі хустяни, для мене велика честь ваша честь сьогодні побувати в вашому прекрасному місті і близько прийти праздник. Тож щирих слів, приємних сюрпризів, музики та веселощів у день міста було чимало, проте найголовніше, що цей день став визначним для кожного, адже містяни розпочали нову сторінку в історичному літописі рідного Хуста. Антистресова гімнастика. Щоб навчитись знімати психологічну напругу та водночас покращити своє фізичне здоров'я, викладачі Мукачівського державного університету ініціювали особливі заняття. Залучили й тренера з йоги, який розробив комплекс вправ для початківців. Що з цього вийшло, дивіться далі. Зручний одяг, коврик, спокійна тиха музика та бажання розвантажувати душу і тіло від напружених буднів. Все, що потрібно для зняття стресу. Повністю розслаблені. На оголошення про подібний захід активно відгукнулися не тільки студенти факультету економіки, управління та інженерії МДУ, а й мукачівські школярі. І от після години заняття діляться враженнями. Мені дуже сподобалось, море емоцій, позитиву. Це для мене вперше. І можна розслабитися. Сподобалось, важко, цікаво розвиває. Допомагає відпочити від контрольних робіт і учаби. Ну, як стресові, я думаю, та дуже допомагає, розслабляє і відходиш від того всього. Мені сподобалось. Зараз дуже багато і проблем у світі, і в освіті, і взагалі у студентів, тому це якби дуже доречно було цей захід для нас. Дихальні та розслаблювальні вправи, концентрація, розтяжка, інші елементи йоги. Дипломований тренер розробила комплекс вправ для початківців, адже для більшості це перший подібний досвід. Кожну секунду вони живуть в стресі, да, і це впливає як на нашу психіку, так же потім створюються і м'язові зажими в тілі, і воно як таке коло, тому що негативні емоції воно ведуть до того, що в людини на тілі формуються ці зажими, це як панцир, вони потім, коли людина так живе з цим, воно впливає знову на негативність, да, от думок. І тому, працюючи, наприклад, через тіло, ми знімаємо, скажімо, ці зажими, це автоматично йде на те, міняється і свідомість людини. Ініціювали антистресове заняття для молоді викладачі МДУ, аби подбати про емоційне здоров'я підростаючого покоління. Спортивні заняття були дуже корисними для людей, оскільки вони покращують розумову активність, тренують пам'ять, зорову пам'ять,
фізичний дух піднімають в дітей. І це особливо актуально напередодні сесії, напередодні ЗНО. Ідея, як дітей навчити бути стресостійкими, як виробити у них емоційний інтелект, щоб вони могли витримувати всі виклики життя, правильно реагувати і правильно керувати своїми емоціями. На сьогоднішній день вимоги часу вже мати високий рівень не IQ, а EQ. Це рівень емоційного інтелекту. І саме для роботодавців це дуже важливо. Як людина вміє вести себе в стресових ситуаціях, як вона вміє залагодити якісь конфлікти, вирішити поставлені завдання. Подібні заходи на прохання студентів та школярів організовуватимуть і надалі, аби молоді люди навчилися стресостійкості та релаксації. Могли застосовувати прості вправи будь-де, до прикладу вдома чи перед іспитом, ЗНО, іншою важливою подією. Одним словом, дбати про фізичну та душевну рівновагу, що стане запорукою успіху у житті. Упродовж минулого року музей Закарпаття відвідало на 36% більше гостей, ніж у 2015-му. У Закарпатській області хранителями історичного і культурного спадку є 14 музеїв. На кінець 2016-го у музеях області налічувалося майже 216 тисяч експонатів основного та 15 тисяч науково-допоміжного фонду. Загалом у 2016 році музеї відвідало 600 тисяч осіб, що на 36% більше, ніж у 2015-му. На кінець року персонал музеїв налічував 237 працівників, з них 88 – наукові співробітники та екскурсоводи. Нагадаю, світова культурна громадськість 18 травня відзначає Міжнародний день музеїв. Збирали-розбирали автомат Калашникова, стріляли з пневматичної зброї, виконували стройові пісні. Мукачівські школярі відкрили перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Жура». В управлінні Мукачівського прикордонного загону відбулися змагання серед учнів усіх шкіл міста. Як зі своїми завданнями впорались діти, дивіться далі. В гостях у мукачівських прикордонників шляхетні козаки і справжні патріоти. У руках прапори, на грудях емблеми. Військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» щорічно влаштовують серед школярів для відродження традицій українського козацтва. З 2003 року проводиться дане мероприємство. Це всеукраїнський дитячо-юнацька військово-спортивна гра «Сокіл Джура». Мета цього завдання – по-перше, відродити козацький рух, який є. На першому етапі гри на учнів чекали різні завдання. Підготовка, ройова підготовка, стройова. Далі буде в нас стрільба сьогодні проводяться з пневматичної гвинтівки. Далі показ зброї організовано, метання умовної гранати у ціль. Так, також проводиться сьогодні і їзда на велосипеді. У грі взяли участь більше сотні учнів із 15 шкіл міста. Вони кажуть, такі змагання усім до душі, бо тут можуть навчитися захищати свою країну, а на цьому етапі – честь свого навчального закладу. І додають, сподіваються тільки на перемогу. Моя мета – захистити нашу державу та захистити честь нашої школи. Перемоги! Сьогодні ми вчилися розкладати автомат, кидання м'ячів і стрійова. Подобається, нові друзі, спілкування багато. Вперше в гостях у прикордонників, і вперше збирав автомати. Мені це дуже подобається, і я надіюся на нашу перемогу. Що цікаво, беруть участь у таких, здавалося б, чоловічих змаганнях не тільки хлопці, а й дівчата. Мені це дуже сильно подобається. Я дуже люблю такі всі ігри військово-патріотичні. Можу сказати, що наша ціла команда – патріоти. Ми розраховуємо, звісно, на перемогу. Перше місце – це однозначно має бути. А от уже після закінчення усіх конкурсних завдань на учасників гри чекає так званий сюрприз від Мукачівського прикордонного загону. Ми представляємо техніку і зразки зброї, які використовуються нами в повсякденній діяльності. Діти після закінчення конкурсу своїх конкурсних змагань зможуть ознайомитись з даними зразками техніки та озброєння. А от директор Центру позашкільної освіти каже, такі заходи проводити серед школярів необхідно. Дуже важливо, щоб діти уже із юних років виростали патріотами та знали історію своєї країни. Виховання патріотичних почуттів у нашого підростаючого покоління стоїть у нас на першому місці, як в загальноосвітніх навчальних закладах, так і в управлінні освіти, так і в позашкільних навчальних закладах. Вони дізнаються про історію України, про своїх героїв. Також виховуються молоді, підготовлюються молоді солдати для того, щоб приймати активну участь у захисті України.
Усіх учасників змагань чекає другий етап і інші випробування – брейринг із історії козацтва, перетягування канату і козацька смуга перешкод. Хто переможе, той і буде представляти Мукачево на обласній військово-патріотичній грі. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Ранні вітаміни, полуниці та черешні, день кохлеарного імпланта, зберегти слух, спортивні змагання визначали кращих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх рідних. Я ж прощаюсь з вами. Побачимось у наступних випусках.